Є знижки представляють коко-знижки травня на Voltaren Forte. 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки представляють коко-знижки травня на таблетки Валеріана Болгарська. 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Зараз, друзі, запрошуємо вас в маєток колишнього генерального прокурора України Віктора Пшонки. Під Києвом зараз продають його особняк. Багатьом українцям він запам'ятався, сам Пшонка і цей будинок, таким собі символом корупції. Інакше не можна сказати, адже пам'ятаєте, оті золоті килими, канделябри, можна сказати, царські, яйця Фаберже. Але попри розкішні речі, це ще і погодитися тотальний, абсурдний несмак. Давайте пригадаємо, що після Революції Гідності, коли Пшонка втік з країни, його будинок тоді розграбували. Він був у занедбаному стані вже потім. Проте зараз ріелтори шукають нового власника. І наша журналістка Анна Мартищук сьогодні навідалась до колишнього будинку Пшонки. Аню, ти вже на зв'язку. Тобі ще раз доброго ранку. Розказуй більше, про що ти дізналася, в якому стані зараз знаменитий будинок екс-генпрокурора і за яку ціну його можна придбати? І хто ці покупці? Доброго ранку, колеги. Ще раз зараз перебуваю в такому хорошому парку неподалік Києва. Це село Гореничі Бучанського району, приблизно 10 кілометрів до Києва. І тут на вулиці Стрілецькій розташовані одразу три будинки Пшонки. І зараз ми перебуваємо на території одного з них. До речі, сюди досі можна вільно потрапити, зайти, попри оголошений продаж. Так, можна сюди зайти на територію і принаймні подивитися. Ми навіть спостерігаємо, що сюди рибалки ходять до озера. Ну, поки що така територія доступна. Ну, от до будинок видно, що закрит. І справді виставлений на продаж. Ну, цей будинок багато хто з українців пізнає, адже дійсно він запам'ятався таким несмаком і жлобством, і ненаситністю. І в народі це отримало таку назву Пшонка стайл. Точно багато хто пригадає світлини, які ми зараз теж будемо показувати. Ну, а я тим часом пригадаю таку біографію Віктора Пшонки. Він був генеральним прокурором України за часів Януковича. І в час Революції Гідності він втік з сім'єю до Росії, бо був звинувачений у корупції, зловживанні службовим становищем та розтраті. І доля цього будинку почала от так розвиватися дуже стрімко. Наприкінці, на початку лютого 2014 року, журналісти тоді опублікували дуже вражаючі, шокуючі для нас кадри, фото маєтку генпрокурора Пшонки. Тоді нас всіх дійсно вразив оцей несмак в інтер'єрі особняка, який був буквально завалений яйцями Фаберже, сотнями статуеток, килимами, позолотою, мощі святих, там навіть куточки для моління такі були з дуже дорогими іконами, а ще ліпнина, картини. Ну, словом, ось награбоване багатство і дійсно, яке пов'язується із несмаком. Пам'ятаємо ми ці кадри і ще пам'ятаємо, що активісти опублікували картини, де Пшонка зображений у обліку Цезара, Наполеона, його дружина, нібито княгиня Ольга чи російська імператриця Катерина. Ось, але з 14-го року все ж таки маєток був розграбований і тривалий час він знаходився у жалюгідному стані. Тоді пригадую, що у 14-му році були активісти сюди прийшли нібито оберігати цей будинок і закрити його, потім і слідчі його опломбували. Ну, а вже у 15-му році, буквально через рік, сюди прийшли активісти, які займалися на той час і зберігали Межигір'я. Ще один, знаємо, так, приклад корупції. І кажуть, що тоді пильнували і до рішення суду. І тоді Феміда постановила, що буде накладений арешт і на будинок, і на майно тут, допоки сім'я прокурора-втікача на той час буде перебувати у розшуку. Ну, але от зараз ми вже бачимо, що є оголошення ріелторів на сайті, що цей маєток продається. Є навіть опис і світлини викладені до інтернету, як привели цей будинок і подвір'я до ладу. Ось деякі деталі зачитаю з опису, що площа будинку 511 квадратних метрів, хата з каміном, кухнею, басейном, сауною, є допоміжні будиночки, гостьові, будиночки для охорони, невеличкий басейн, власний вихід до озера, альтанки, сад і зона барбекю. І, як кажуть в описі ріелтори, що тут навіть попрацювали на шафні дизайнери, щоб провести тут все до ладу. Ну і в будинку прибрано, і
Є такий опис меблів, я тут зацитую, що якісно виконаний дорогий ремонт, меблювання відрізняється неймовірною красою в лапках, меблі та предмети інтер'єру виробництва елітних брендів. Але, знаєте, передивлячись такі світлини, досі бачиться, що рука сучасного дизайнера там точно не торкалася. Тобто, що вдалося зберегти всередині з часів, коли ще проживав тут Пшонка, те і збереглося. І досі ця ліпнина, статуетки, ну і цей несмак досі зберігається. Ну, а тепер до найцікавішого, за скільки ж хочуть продати цей маєток. Ціна така – $460 000. Ціна дуже така неоднозначна, і, до речі, зазначу, що хотіли цей маєток теж продати ще на початку минулого року, і тоді ціна була $620 000, але очевидно, що вона нікого не зацікавила, тому зараз ціна є значно менша. Але навіть така ціна привернула увагу аналітиків, експертів і здивувала, адже, як кажуть фахівці, що за $500 000 лишень тут, у Гореничах, можна купити лишень земельну ділянку, не кажучи вже про будинок у ось такому Пшонка стайлі. Також дуже мало відомо про покупців, адже зазвичай такі пропозиції перекуповують ріелтори і потім продають дорожче. І що відомо, що невідомо, вірніше, що немає кадастрового номера і не вказаний продавець, лише відомо, що цей будинок оформлений на сторонню особу. Але як бачимо, що ціна змінюється і падає, значить, поки що такого зацікавленого чи то ріелтора, чи нового власника немає. Але є така пропозиція. Відомо, що вже будинок доведений до ладу і, принаймні, чекають на покупців. Тут те, що ми, принаймні, побачили, що дійсно на територію можна потрапити. Замок на головних воротах виламаний, тут можна вільно зайти. І спостерігаємо, що тут є люди, які, мабуть, дивляться за територією, бо тут і, принаймні, ми побачили собак, і також хід є або для місцевих рибалок, які виходять до озера. Цікава історія, і цікаво спостерігати, чи знайдеться покупець, і дійсно, хто він, і куди, власне, ці кошти будуть, чиє це майно, і чи кошти будуть зараховані до бюджету. Тобто, експерти поки що кажуть, що є така певна завіса, і ціна їх дивує.